Ви будете отримувати різні ситуації, купувати, продавати, вкладати гроші на депозити. Це все завдання гри «Життєвий капітал», яка зараз розпочинається для школярів. Основне завдання – із кола фінансової залежності вийти в коло фінансової свободи, розповідає тренерка Юлія Чепель. За професією вона фінансова консультантка. Будете проживати своє життя, приймати рішення, контактувати один з одним. Юлія Чепель додає, у кожного з гравців однаковий мінімальний капітал. А от як його не втратити і збільшити – справа кожного. За годину у лідерах опиняється Максим Кузніцов. Каже, якщо знати математику і логічно мислити – все вдасться. В мене є вже фінансова подушка безпеки, велика кількість вільних коштів і також багато бізнесу і нерухомості. Я вважаю, це може нам суттєво допомогти в майбутньому житті при виборі майбутнього напрямку професій і взагалі при обчисленні своїх доходів і витрат. Саме це, додає тренерка Юлія Чепель, мета турніру. А ще допомогти освоїти дітям нові поняття. Діти вперше чують, що таке депозити, що таке банківське золото. Вони розуміють, як взагалі заробляються ці гроші. Да? Щось купив, там продав подорожче, от тобі вже прибуток. У сусідньому кабінеті в «Життєвий капітал» грають дев'ятикласники. У грі вдається не все і не відразу, каже Оксана Акулова. Зараз лідирує, бо зрозуміла – ключ до успіху – вкладати гроші в бізнес. Думати наперед, з кимось брати партнерство, можливо, це також дуже важливо. Поруч гасять кредити і вкладають кошти команда вчителів. Участь у такій грі Наталія Стеценко бере вперше. Говорить, це гарна нагода потренувати впевненість, уважність і навчитися розпоряджатися грошима. Досить швидко, за короткий час, я купила багато бізнесу, погасила кредити і із малої заробітної плати і малого доходу виросла у разів 10. Про фінансову грамотність у 26-й школі чують не вперше. Її усі школярі вивчають у межах різних предметів. Є спеціальний факультатив, розповідає директорка закладу Галина Титаренко. У нас вже ведуться ці заняття і в 2-му класі, і в 3-му класі. 5-й клас має факультатив, дуже з радістю йдуть на ці заняття. Ну а для старшої школи це є зараз уже дуже важливо, тому що набуття навичок та мати приймати правильні рішення, саме фінансові. За результатами гри перший здобув 10-класник Максим Кузніцов. Ольга Гуржій, Сергій Єфімов. Новини на Суспільному. Черкаси.